Антигова реакція світу на анексію Криму Росією триває. Пошта Чехії відмовляється приймати листи і посилки, адресовані на півострів. Президент Латвії підписав листи з пропозицією відкласти травневий візит у Ригу російського патріарха Кирила. НАСА припиняє співпрацю із Роскосмосом через, як сказано у заяві агентства, порушення Росією суверенітету і територіальної цілісності України. Швейцарія обмежила фінансові операції для 33 російських чиновників. Серед них голова Держдуми та Ради Федерації Сергій Нарышкін та Валентина Матвієнко, а також російський віце-прем'єр Дмитро Рогозін. Ну а у Брюсселі сьогодні обговорять, як вберегти Україну від дефолту та допомогти якнайшвидше провести необхідні реформи. Тимчасове скасування мита на українські товари голосуватимуть сьогодні в Європарламенті. Пропозицію внесла Єврокомісія. Минулого тижня її підтримав Комітет Європарламенту із зовнішньої торгівлі. За нашими підрахунками, економічний ефект такого заходу збільшить прибутки України приблизно на 1 200 000 000 на рік. Зросте й експорт України до ЄС на 1 000 000 000 щороку. Йдеться про одностороннє скасування Європою 98% митних зборів на українську продукцію. Від України симетричної відмови не вимагають. Про це йтиметься тільки якщо надходження товарів з України матиме серйозні негативні наслідки для європейських виробників. Європарламентарі наголошують, преференції не замінюють угоди про зону вільної торгівлі. Вони діятимуть до 1 листопада. На той час Україна та ЄС планують уже підписати частину угоди про асоціацію, що стосується зони вільної торгівлі. Реформу управління в Україні обговорювали напередодні на конференції консультативного органу Євросоюзу Комітету регіонів. Участь ній взяли український міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман та єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле. Гройсман приїхав не з порожніми руками, а з концепцією реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні, ухваленою урядом 1 квітня. Ті завдання, які ми маємо виконати, це питання децентралізації влади і реформа місцевого самоврядування, формування дуже чіткої, зрозумілої регіональної політики. У цьому питанні ми беремо за взірець європейські закони, європейські системи, які дозволяють побудувати ефективну модель управління країною. Захід обіцяє допомогти у проведенні реформ і розглядає їх як шлях до подальшої євроінтеграції України. Україна не залишиться сам на сам у боротьбі за реформи. Угода про асоціацію зміцнить незалежність України та розкриє весь її потенціал. Інший проект, митний союз, підриває суверенітет та будує економічні і торговельні відносини, що базуються на контролі через субсидії з боку Кремля і Газпрому. Політичні відносини він основує на вимогах Москви й таких подіях, як нелегальний референдум в Криму та анексія. Штефан Фюле також сподівається, що Україна та ЄС вже дуже скоро перейдуть до другого і останнього пункту плану візової лібералізації. Допомогти нашій державі пройти шляхом реформ обіцяє і Рада Європи, до якої Україна входить з 95-го року. Виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця зустрівся напередодні з генеральним секретарем цієї організації Турбьорном Ягландом. Говорили про співпрацю у запровадженні конституційної та судової реформ, а також реформ прокуратури і самоврядування. Мета нововведень – відновити атмосферу довіри в українському суспільстві. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.